Тепер пам'ятник героям Небесної Сотні, учасникам Революції Гідності та воїнам АТО є у Воловці. Монумент урочисто відкрили цими вихідними, спеціально за тиждень до відзначення Дня захисника Батьківщини. Ідея створення пам'ятника з'явилася ще у 2015 році на першу річницю початку Революції Гідності. Тоді вибрали місце перед районною адміністрацією та освятили його. Тоді, коли зародилася ідея, то ми відразу і запустили в роботу. Є в нас людина, яка виготовляє меморіальні знаки, Ігор Антонович Столярчук. То ми в нього замовили, він зробив проєкт, потім ми його затвердили як на сесії районної ради, так і на сесії селищної ради. І архітектура в Закарпатській області також надала добро, що такий пам'ятник може бути і має право на існування і на життя. Час відкриття пам'ятника вибрали не дарма. І для того, щоб вже було місце, де б можна було вшанувати героїв, і звели стелу. В нашому районі Воловецькому є близько 50 учасників АТО. На превеликий жаль, є загинувші. Є вже 3 особи, які померли після того, як повернулися з зони АТО. Це також сказалося всі ті дії, події, де вони перебували, в яких умовах. Тобто є, на превеликий жаль, і загинувші. Тому сам Бог велів, щоб ми їхню пам'ять увіковічили таким от пам'ятним знаком.